Здоровенькі були, шановні нажимани і ті, хто ще хоче до нас приєднатися, до ножових маньяків. Зразу попереджу, що я буду розмовляти на українській мові. Хто не розуміє, то може не дивитися. Хто хоче побачити, я думаю, зрозуміє. Так ось, така невеличка передісторія. Я весь час до того був зацікавлений в основному ножами з фреймлоком, лайнерлоком, ну, тобто з ножами класичними. Але останнім часом, хоча в мене був, скажімо, один чи два, ні, три навіть екземпляри ножів з фронтальним відкриванням клинка. Але якось вони прийшли повз мене, от я павився там якийсь день-два і закинув їх. Але якийсь час назад, зовсім недавно, знов мені попав до рук мій же, власне, комбат Трудон, звичайно ж, це репліка. І вона мене знову ж таки вразила в тому плані, що зацікавила саме такий механізм. Ну і щоб далеко не відступати від справи, я вирішив собі замовити пару ножів. Власне, про це і відео. Я отримав сьогодні декілька, якусь кількість ножів, і хочу з вами поділитися своїми враженнями. В тому числі. Так. Значить, це у нас такий цікавий екземпляр. Власне, по фотографії я вважав, що це буде якийсь ніж трошки більший. Але виявилося, що він досить таки маленький. Ну, тим не менше, він і того менш цікавим не стає. Єдине зразу недолік хочу сказати, оці от гвинтики, наче вдасться зараз навестися, так, видно. Кастомні китайці йдуть слідом за Морфіони, роблять такі кастомні гвинти, і не до кожного ножа йде в комплекті ключ. Хоча на фотографії я бачив ключ до того ножа, але продавець мені сказав, що саме ця модель не комплектується. На жаль. Тому що, коли я його роздивився, він надзвичайно маленький гвинтиків. Хоча в мене є пару ключів, але я ще зараз трошки пізніше попробую підібрати. Можливо, щось вдасться. Хоча тут є ще один момент, вони заглиблені дещо. От якщо уважно глянути, бачите, тобто вони навіть не назовні, і треба підібрати, щоб діаметр ключа був теж невеличкий, щоб туди добратися. Ну, не про це. Значить, це фронтальний ніж однократної дії, тобто в нього немає зворотнього механізму, в нього пружина тільки на викиданні ножа, але тут є одна цікава особливість, це є запобіжник. В даному випадку він включений, тобто він не дасть ножу спрацювати. Ми його перемикаємо в режим... Ух ти! О! Перемикаємо в режим Fire, мабуть, це означає, чи фронт. Кожен собі розшифровує цю букву як хоче, але сам факт, що запобіжник низ, він знімає блокування. Ну і натискаємо на кнопочку. Значить, в момент відкривання ножа, зразу наперед я скажу, я буду мовчати, тому що звук на камері забивається оцим от голосним щолканням фронталки. Значить так, поїхали. В даному випадку це у нас ніж з двосторонньою заточкою, такий кінжального типу. Що цікаво, на всіх фотографіях на сайті, ну, власне, навіть на Аліекспресі цього немає, на Діжгейті, замальований оцей дол, тобто вся краса ножа навіть і не видна на фотографії, тобто реально він виглядає надзвичайно гарно, на мій погляд. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Ну і це така специфічна модель, вона має лайнер лок. Тобто блокується лезо, клинок отаким от лайнером, щоб відповідно зібрати цей ножик. Тут є такий чарджер вузенький, маленький, знову ж таки він трошки звучить. Значить, знімаємо блокування лайнеру і тягнемо. Ніж зведений. Ну, я, значить, довго, докладно не буду зупинятися на якихось характеристиках. Зараз йде мова просто про, ну, не знаю, розказати, що у мене є, похвастатись. Значить, ще раз включаємо. Клас. Хоча він досить маленький, але цікавий.
Добре, що на ньому немає ніяких написів, ну, крім кастомного значка Морфіони. Я думаю, навіть скажу більше, на більшості реплік, до речі, він якийсь трохи, чи то він крило намальований, чи то він так має бути. Ну. На більшості реплік є отакий значок, дуже рідко багато таких написів Морфіони і тому подібне. Ну, в даному випадку він є. Чесно кажучи, я забув назву цього ножа, щось мені вилетіло з голови, я не хочу зараз перериватися, щоб шукати, як він називається. Я думаю, потім в назві я напишу, що це таке. Так, перейдемо до наступного. Цей покладу, щоб лежав в кадрі. Так, наступний. Значить, продавець люб'язно мені запакував всі свої фірмові коробочки Бірклов, тому що, ну, мабуть, хто слідкує за моїми постами на Фейсбуці, бачили, що я зберігаю в таких от чехольчиках, в великих коробках, тому що інакше просто в коробках це надзвичайно багато місця займає, ще й коробки різномасні, тому не варто цього робити. Значить, наступна у нас модель – це Halo 4. З таким от надзвичайно яскравим, я знаю, фіолетово-голубо-синім кольором. Вроді би як, в чарджері оцей елемент защіпка, вона є з титану. Ну, так, у всякому разі рекламується. І тут дана оця модель у нас з фрезерованими плашками. Досить гарно це виглядає. Ми бачимо клинок, просвічується там. Не знаю, наскільки це в плані функціональності. Ну, знову ж таки, це ніж не в моєму розумінні, в моєму використанні він не є ножем для кудись його таскати. Тому, власне, я вибрав модель без кліпси, хоча існує ще модель з кліпсою. Єдине, що в наш клинок заполірований. Тут, якщо я не помиляюсь, сатин. Це теж фронталка одинарної дії. Час включити чи відкрити його. Значить, тут у нас дроп-пойнт. Клинок сатинований. Причому є сатин поперечний. Сподіваюсь, що це буде видно. Попробую так на світлі відбити. Так, от є видно. Поперечний, а на рікасо він є продольний. І зверху є такий невеликий фальш. Тут є спеціальний технічний виріз. До речі, в моделях Halo 5, якщо я не помиляюся, цей виріз він є на весь клинок, а тут тільки наполовину. Тобто це називається блокування клинка button lock. Тобто це от кнопка, вона фіксує якраз у цьому місці клинок в закритому стані. Знову ж таки, однократної дії. До речі, от я коли в свій час знімав давним-давно, десь роки, по-моєму, 3 назад чи 4, відео про Halo 5, в мене є така модель. По-моєму, навіть від кабанів не самий кращий варіант. Ну, менше з тим, не про це. Я ще тоді був, скажімо, недосвідчений і не знав, як це закривати. Тобто ідея в чому? Треба натиснути на кнопку «Зняти блокування», потягнути за чарджер і відпустити. От тоді у нас виходить закрити цей клинок. Тобто я тиснув на кнопку, не відпускав її, тягнув чарджер. Ну, одним словом, дикун. В даному випадку вже все виходить. Знову повертаємось. А, так от, до цього ножа, до речі, йде в комплекті ключ. Ось він отак от виглядає. Дякувати продавцю, хоч тут він мені передав ключ. От, власне, цей ключ дозволить мені, хоча тут знову ж таки кастомні винти, якщо ви звернете увагу, такі трикутні. Вони не сильно заглиблені, ну, але цим ключем при потребі можна відкрити. Я вже попробував, він так хапає за край, але так думаю, коли трошки відкрутиться, вдасться далі відкручувати, бо тут отвір досить таки глибокий, вифрезерований. У мене є, до речі, від старих ножів ще інші ключі, але цей не лізе, цей тим більше не лізе, він сюди не підійде. От така цікава модель, вибрав для різноманітності такого синього кольору, дуже гарно зроблено, акуратно, анодування просто пісня. Отаке якесь, от як зараз фарбують машини, воно таке глибоке, скажімо, тобто не поверхневий колір, а він такий якийсь має шар, який можна побачити. Тобто він такий якийсь перламутровий, можливо, навіть. Ну, знову ж таки, не нарікайте, це мої враження. Чарджер, до речі, трошки відрізняється кольором, що зауважити. Сам корпус, він такий більш темно-фіолетовий, а чарджер більш світло-фіолетовий. Світло-фіолетовий, навіть голубий, можна сказати. Ну, і тут у нас от виступає частина
защепки, власне кажучи, яка, от якщо ми тут подивимося, теоретично має бути з титану. Тобто більш міцна і довговічна. Будемо надіятися, що мене не надуло. Так, я так бачу, що відео затягується, щоб мені батарейки хватило. Значить, а це тільки другий ніж, щось я розійшовся. Давайте підемо трошки швидше. Значить, знову ж таки, бірклав для зручності. Цей ніж, я вже знаю теж, як називається. Це у нас є ніж Макора 2. Значить, це вже пішли ножі подвійної дії, тобто в нього є рух клинка за допомогою цієї кнопки вперед, і, відповідно, можна нею вже закрити. В оригіналі, ну, корпус, я думаю, що всі знають, раз ми вже дивимося про фронталки, робиться з алюмінію, досить легкий. В оригіналі тут є вставлений карбон. Тут я не знаю, я роздивлявся, у мене якісь є сумніви, можливо, це якась така товста плівка під карбон, можливо, це дійсно карбон. Зараз спробуємо показати. От. Знову ж таки, вже третій вид гвинтів, ну тут, скажімо, класичний торкс. Хоча він такий глибокий і маленький, не знаю, чи його вдасться відкрутити, а можливо, це таке враження складається із-за того, що гвинти фарбували вже після того, як вони були закручені, таке враження. Можливо. Із-за того, здається, що торкс не зовсім активно виражений, оці от зірочка. Ну, менше з тим. Тут вже в нас є склобій або skull crusher називається, так? Проломувач черепів. І вже тут є позначка. От, власне, цієї макори, я так розумію, що це якийсь мураха, чи, можливо, терміт. О. І напис Microtech. Це до того, що я говорив, що написів ніяких немає. Ну, на цьому є. Пробуємо відкривати. Хочу вам сказати і зауважити, що коли я вибирав, знову ж таки, та сама історія, дол і оці от фрезеровані отвори, вони на сайті не показані. І тому клинок виглядає досить бідно і негарно. Ну, коли я його відкрив, я був вражений, настільки мені він сподобався, і настільки він гарно виглядає, цей танто. Єдине, що, я думаю, знову ж таки, всі це знають, але я про це ще раз скажу, звичайно, хитається клинок досить сильно. Ну, це особливість ножів з фронтальним відкриванням, ну і, можливо, особливості ще й цих от конкретних екземплярів, власне, Макори 2. Тому що клинок досить довгий. Ну, показую ще. Але працює надзвичайно швидко і дуже легко. Якщо ще вистачить часу, я збігаю, принесу, у мене ще один є комбат Рудон, ну там, звісно, трошки більш жорстко це все працює. В чорному кольорі. Так, поїхали далі. Я так ніколи не встигну, і батарея мені дійсно сяде. Я, мабуть, замахав вже вам свою батарею. Я просто не знаю, наскільки її вистачить, бо я її заряджав досить давно. Якщо подивитися на дату мого попереднього відео, ви зрозумієте, що це було давно, і я ніяк не міг наважитися знімати. Чомусь не було, муза до мене не приходила, якось натхнення не було. Ще одна Макора 2 в червоному кольорі. Знову ж таки, кольор анодування просто надзвичайний. Чіткість підгінки. Ну, не знаю, якщо захочете, напишіть мені в коментарях, я більш докладно розкажу і покажу в макро ці ножі. Зараз я просто хвалюсь. Та сама Макора. Єдине, що вже чорна кліпса, кнопка чорна, той самий карбон. І па-бам! Гвинти, які то вже четвертого вигляду. Ну, але в мене знову ж таки є якийсь ключ, зараз я попробую. Цей не хапає. І цей не хапає. О, хоп! Ну-ну-ну. Так, о. Оцей, вроді би, як хапає. Це ключ до Star Lord від Морфіона, такий от здоровезний для осьового. І в них є отакі от гвинти. І, мабуть, мені підвалило щастя в тому плані, що мені вдасться, якщо виникне потреба, розкрутити цей ніж. Сподіваюсь, що не виникне. Ну, хоч тут пощастило. Включаємо. Опа! Ну, це взагалі супер краса. Тут у нас мало того, як Double Edge, по-моєму, чи Double Edged називається, тобто двостороння заточка, так ще й серейтор злючий такий. На вигляд, у всякому разі, я його не пробував шепіляти. Ну і крім того, ще чорне покриття. Про його стійкість важко щось говорити. Ну, знову ж таки, повторюсь, я
бавлюся тими ножами. Це моє таке хобі. І тому мені стійкість не так важлива. Хоча, звичайно, було б приємно, щоб вони були більш стійкі до пошкодження цього покриття. Я сподіваюся, що все ж таки раз китайці зробили такий гарний корпус, то і на клинку покриття зробили відповідно теж гарне. Ну, шат, звісно, от на макорах, особливо на цьому екземплярі, зараз я щось це порівняю, тут трошки менше. На цьому екземплярі, звичайно, воно гуляє. Ну, але ми купляємо такі ножі не зараз. Звичайно, було приємно, що він більш був монолітний, але ми купляємо такі ножі не заради того, щоб ними щось різати і колоти, можливо. Ну, кнопка теж м'яка. Краса. Так, поміщаються вони в кадрі. Бачу, що вже місця не стало не вистачати. Так, поїхали далі. Вже скоро, точніше не скоро, це останній зараз фронтальний ніж. І потім буде, як кажуть, вишенка на тортику. Це у нас... А, ну, що я хотів ще сказати. Значить, оцей точно виробництво Andy Manufacture, так, по-англійськи правильно. Ну, мануфактура Andy. Перед тим вони називалися Bet, а ще перед тим, чи можливо паралельно, Common Lenshead, по-моєму, назва такого плану. Щось і в комплекті йдуть по замовчуванню. Ну от, виявляється, я так довго ніколи не знімав, у мене десь там 16 хвилин назбиралося, і фотоапарат зупинив відео. Продовжу. Це вже друга частина, і потім склею. Так от, це точно робить Andy. Цих два сумніваюся, не знаю. Скоріше всього, що він, бо він в плані якості виробництва і асортименту на першому місці, на мій погляд, тому що це ще не все, до мене їде ще. Я потім зніму продовження. Тобто, точно знаю, що це Andy робить. А, так я от продовжу думку. Йдуть чехли такі на поясі носити, і на них пише Common Lenshead. На деяких не пише. В даному випадку я не знаю, тому що продавець мені поклав по моїй просьбі в інші чехли. Так от, є їхня розробка власна. От той самий славнозвісний. Так. Andy Manufacture. Хоча на малюночку була кнопка синя, чорна. Тобто це, скоріше всього, G10. Таким фрезеровано хитрим чином. Ну, але... Це не принципово. Так, наводитися ми не хочемо. О, от так та кнопочка виглядає. І, як бачите, кнопка не зверху, так як звичайно це буває на морфіоновських ножах, а збоку. Ну і це ж такий момент, скажімо, в даному випадку мене вразив розмір цього ножа. Хоча я знав, що він 10 см клинок, ну, але поки його в руки не візьмеш і не включиш, не зрозумієш. Так. Секунда тиші. От такий от танто з чорним корпусом. І от, власне, той самий Бет. Тобто літуча миша. Бетмен. Паладін модель називається. Теж гарний дуже клинок. З долом. Танто. З невеличким таким вигином. Подібний до Halo 5 форма клинка. Сатинований. Так, я подивлюсь ближче. Ага, ну той самий поперечний сатин і продовжений на рікас. І гвинти. Гвинти – болюча тема. Я людина практична. Я, звичайно, не хочу туди лізти, в цей ніж. Але якщо знадобиться, виникне проблема. О, подряпинка, видно, закручували. Так, і ключів, звичайно, в мене до нього немає. Так, буду сподіватися, що десь мені, по-перше, не прийдеться до нього лізти, а по-друге, скоріше всього, буде працювати. Ну, от тут кнопка вже трохи тугіша. Але люфт поперечний мінімальний, та й повздовжний трошки є, але він значно менший, звичайно, ніж на макорі. Я вже з тим змирився, тому... Скажу там вам, якщо хтось наважиться на купівлю таких ножів, треба зразу розуміти, що буде якийсь люфт.
І до нього треба ставитися з розумінням і філософськи. Він є. Так, то трошки важче. Хоча, можливо, і мене палець вже змучиться. Але такий класний ніж. Так, я його тут покладу. Ну, хемо збоку. Він досить великий. Так, так от по діагоналі трошки, щоб в кадр попадав. Ну і вишенка на торті. Теж, до речі, зроблений Енді. Тобто, бачите, прослідковується, скажімо, що це якась рідня більш-менш, тобто корпус зроблений теж такий з кутами закругленими, але сам корпус такий футлярчик виглядає. От. Ну, але це не фронтальний, а фліпер. Є, власне, такий. Ну, і корпус плашки зроблені з титану, а клинок, якщо я не помиляюся, подивимося, щоб я не помилився, С-35ВМ. Теж Енді. У мене вже є один маленький ножик, я якось дуже скептично до нього поставився, тому що він, по-перше, менший, ніж цей. По-друге, якийсь він був, в нього був дисонанс, дисбаланс між рукоятю, руків'ям, як правильно сказати, ну менше з тим, між ручкою ножа і клинком, якийсь маленький клинок дуже був. Він ще, крім того, був сатинований. Тут у нас якесь покриття. І, до речі, досить таки якісне, в тому плані, що на ньому слідів не дуже залишається. От я зараз попробую пальцями потикати. Хорізонт називається, чи горизонт. Обрій по-українськи буде звучати. Таке от цікаве фрезування рукоять в різних напрямках. Так, я зараз покручу, можливо, щоб було наглядніше. Ага, я думаю, що не видно. Тут, значить, більш глибоке фрезування. Зараз я закрию, щоб не порізатися. Значить, у тих от місцях, так, наведемо, більш глибоке, а тут більш мілке. Я думав, що тільки напрямок і пробував на світло показати, але от так, думаю, буде добре видно. Так, ви його якщо розглядаєте, я швиденько зганяю, принесу ще один ножичок. От він. Комбат Трудон в червоному корпусі подвійної дії з ще хитрими гвинтами. Зауважте. Але чудо, ці ножі комплектуються ключиками. Так що тут питань в плані закручування ніяких не виникає. І до мене їдуть ультратеки. Там, ну, власне, виробника Енді, тепер вже всі решта, наскільки я собі це уявляю, то там всі такі болтики, гвинтики, так що з ними питань нема. От тут, до чого я показую, тут трошки важче клинок працює. До речі, він вірою і правдою працював досить довгий час, а вчора я був неприємно вражений, можливо, це із-за мен, моїх кривих рук. Але він в якийсь момент він не спрацював, затик був. Хоча кажуть, що фірмові ножі оригінальні, мають теж такі особливості механізму. Хоча от зараз я перед вами щелкаю. Не знаю, чи буде мене чути, бо досить голосний звук виходить, такий щелчок. Він забиває звук в камері. Но от я його покрутив в руках, і оце от винуватись у всіх тих ножів, які ви зараз бачите. Із-за нього я все це почав купляти далі. Просто суперські ножі. Не знаю, мене настільки вони вразили, що я всякі різні моделі вирішив мати, придбати. Ну, поки що, я думаю, буду закруглятися. Досить на перший раз. От, ще закривається, але вже важко. Дружина моя не може його відкрити, закрити, досить такі специфічні зусилля треба прикласти, ну і, мабуть, в пальцях трошки більше сил мати. Якість обробки мене просто вражає. Настільки класно оце от анодований. У мене є ще один, я зараз вже не буду його шукати, бо він десь далеко. Оцей самий-самий перший. Я думав, що він з якогось дюралю зроблений, але вроді би, як кажуть, що він зроблений стальний і зверху має таке напилення soft touch, як гумово-пластикове,
щоб не ковзала рука, але він важить, є в мене відео якесь старе, він важить, по-моєму, поза 300 грам. Але він, знаєте, як кажуть, взяв в руки, маєш віщ. Тут він легший, хоча він теж вражає розмірами своїми. Одним словом, похвалився. Дякую за увагу, щасливо всім!